Природа Закарпаття завжди зачаровувала, а сповна нею насолодитися та відпочити не лише тілом, а й душею благодійний фонд «Гідність» спільно з організацією «Разом» влаштували для внутрішньопереміщених осіб справжнє свято. Фонд опікується близько 300 сімей, що у зв'язку з воєнними діями були змушені покинути свої домівки. Для того, аби дорослі та дітлахи мали змогу відволіктися, для них організували справжній релакс. Спільно з благодійною організацією «Разом for Ukraine» ми вирішили організувати такий захід для наших внутрішньопереміщених осіб, тобто гостей Закарпаття. Будемо дорослих пригощати шашликом, картоплею і нашою закарпатською стравою бограчем. А маленьких наших діток розважають аніматори та будуть пригощати різними смаколиками. Фонд розпочав свою діяльність допомоги воїнам АТО. А зараз, з моменту війни в Україні, функціонує для допомоги вимушеним переселенцям зі Сходу, що тимчасово приїхали на Закарпаття, та військовослужбовцям, які гідно та сміливо відстоюють нашу незалежність на бойових позиціях. Благодійного фонду «Гідність», який був заснований для підтримки воїнів АТО. Але з початку повномасштабної війни ми почали відправляти гуманітарну допомогу в райони, де бойові дії. Також почали допомагати переселенцям. Як я їх називаю, це гості Закарпаття. І, звісно, ми підтримуємо наших захисників на передовій. Разом із тим, як ми зробили склад з гуманітарною допомогою, ми бачили тих людей, які приходять за речами та за їжею. На них не було обличчя. Я і моя команда, ми разом придумали якось трішки емоційно зробити їх щасливими. І в цьому нас підтримала велика благодійна організація «Разом». До організації заходу долучилися не лише волонтери, а й внутрішньо переміщені особи, що не бажали залишатися осторонь. Очень радушно нас прийняла Закарпаття. Сейчас ми займаємося, я лично волонтером в організації, которую также руководитель представляет Саша Шавров. Это фонд «Гідність». И мы занимаемся помощью таким же внутрішньопереміщеним особам, как и я. Для діток тут працюють аніматори, забавляють малечу конкурсами і танцями. Два, три, поїхали! Проте найбільшою популярністю тут користується аквагрим. До художниці Юлії вже ціла черга. Дівчина зображає на обличчях діток малюнки героїв та все те, що ті попросять. Розповідає, які зображення користуються найбільшою популярністю. Я вже давно дуже хотіла долучитися до благодійної організації. І мені зателефонували, і я, звичайно, погодилася. Тому я ось тут. Дарую щастя діткам. Хлопці, чоловік-паук, спайдермен, дівчата, киці, єдиноріжки. Дуже дітки полюбляють прапор України або якісь символічні малюнки, наприклад, навіть метелик там у кольорах жовто-блакитний. Поки гості веселяться, для них волонтери готують смачні страви. Це традиційний шашлик та пікантна страва «Бограч». Все для того, аби після веселощів дітлахи та їх батьки мали змогу відновити сили та поласувати справжніми закарпатськими смаколиками. Зробити 70 кілограмів шашлика. І також, як у нас прийнято на Закарпатті, коли з сім'єю йдеш на природу, скуштувати наш закарпатський «Бограч». Захід до вподоби всім присутнім. Кажуть, що змогли відпочити не лише тілом, а й душею. Дякують організаторам і всім закарпатцям за чудову можливість у такі непрості часи відчути хвилини радості. Мені дуже подобається цей захід, бо кожен день ми оці думки о тому, що відбувається в країні, просто не дають покою. Я дуже задоволена і я думаю, що це добре, що я приїхала. Ми дуже благодарні благодійному фонду «Гідність» за те, що вони таку нестандартну форму відпочинку і розвлечення придумали для нас. Огромне їм спасибо. Вони не ограничуються тільки видачею гуманітарної допомоги, але також
вовлекли нас в такое разнообразное времяпрепровождение, за что им огромное спасибо. Мы сегодня отдыхаем душой. Нам все очень нравится. Очень хорошо, что есть такие люди, которые могут организовать такие мероприятия. Потому что уже устаешь от того, что хочется уже где-то развлечься, развеяться. Опісля відпочинку кожна родина отримала продуктовий пакунок з необхідною їжею. Укомплектували їх продуктами, що потрібні кожній господині. Такого роду заходи планують влаштовувати і надалі, адже вірять, що тільки об'єднавшись, нам вдасться здолати ворога.